У цих дітей хвороби пов'язані із психічними розладами. Відтак, за радянських часів на них чекало одне майбутнє – довічне життя в спеціальних інтернатах. Тепер, коли стали доступними прогресивні методики, їх застосування дає шанс хворим на соціальну адаптацію у суспільстві. В роботі з підопічними використовується індивідуальний підхід та розвиток творчого мислення. Наукові підходи та щире бажання всього персоналу інтернату допомогти цим дітям дають реальні результати. Дехто, потрапляючи сюди, навіть не вмів розмовляти, а тепер читає вірші. Ми люди, діти в цьому світі, усі живемо ми людьми, крилями любові обігріти, тимоця зити, світи ми. В'язання, вишивання, лозоплетіння, десятки гуртків фізичного виховання дають можливість обрати для себе заняття до душі. Дитина розвивається в комфортних умовах і, головне, в колективі. В нашій установі знаходяться діти-інваліди віком від 4 до 30 років. На сьогоднішній день діти з розумовою відсталістю. Ця хвороба не є вироком для дітей. На сьогоднішній день наш колектив, якому виповнилося вже 50 років, виробив дуже багато своїх методів адаптації цих дітей в суспільство. Запозичені багато методів в кращих закладах України і за кордоном. На сьогодні від старого в нашому закладі залишилася тільки назва «Будинок-інтернат». На сьогоднішній день це сучасний реабілітаційний центр, який не гірший, ніж, я вважаю, ніж європейський. Як правило, діти з вадами здоров'я вимагають до себе особливого ставлення та підходів. Батьки не завжди бажають віддавати їх до інтернатних закладів. Вважаючи, що роблять краще, насправді помиляються і втрачають дорогоцінний час. По-перше, колектив краще, ніж самотність у чотирьох стінах. По-друге, якщо після курсу реабілітації дитина спроможна жити у суспільстві, то, мабуть, є тут над чим замислитися.